перших хвилин Славутич спробував захопити ініціативу. Втім, захист Тернополя перекусив суперника і муніципали перейшли в наступ. Перший успіх для Тернополя вдався вже на 25-й хвилині матчу. Навіс із кутового головою реалізував Василь Чорний. Кінцівка першого тайму прийшла під атаки господарів. У другому таймі надійна гра в захисті та змістовні атаки дозволили тернополянам забити ще двічі. За фол останньої надії арбітр вивів з гри кіпера черкащан. 11-метровий реалізував капітан Тернополя Андрій Кондьолко. Згодом в одній з атак Степан Клекот додав швидкості та, перегравши захист суперника, вклав третій м'яч у ворота суперника. Спромогтися, бодай на гол престижу, Славутичу не далося. Перша домашня перемога Тернополя на професійному рівні більш ніж переконлива. 3-0 в грі проти фаворита чемпіонату. Два дні практично розбор всіх ігор, то все, тільки було завдання не пропустити. Якщо ми в цьому першому колі, ви бачите, пройшли екватор, вдома ні одної гри не вигравши, і тільки одна ігра, де ми не пропустили голи, це в Старію було, то сьогодні завдання було поставлено. Нас не цікавить, так результат мається на увазі, що забити, але не пропустити. Якщо ми перший тайм виграли, вже маленький подвиг був. А ви бачите, команда в нас така, що ми забити свій заб'ємо. Здобута перемога для команди була дуже потрібною. Вона збільшила шанси команди увійти в шістку кращих, яка продовжить боротьбу в чемпіонаті. Нині програшна гра нам не давала шансу бороти за шістерку. Це одна сторона. Друга сторона, ви бачите, що ми знаємо, наша Нива, ну, то ми і колеги по роботі, потім і кубкова гра в них хороша, і зараз ми помогли їм з Славутичем, де помогли реально добратися до того третього, до другого місця. І я думаю, одно, що ще би трохи наші владні структури допомагали цим двом командам. Я надіюся, одно, що перша і друга ліга буде в Тернополі, ну, коренево приживеться. І радує, ну як не можу згадати, наших болівників. Все рівно я надіюся, що болівники як будуть за Ниву боліти, так і за нас приємно, і навіть як то фанати ті одно, бо ми одно місто, ми одна команда, і надіюся, то все буде на футбольній стороні, тільки виграє футбол.